От дивіться, було багато питань по асфальту. Це асфальт, який продукує Надвірна. Ми його відправили, він відповідає всім нормам. От дивіться, як кажуть, тут ми бачимо верхній шар, тут крупнозернистий, нижній шар. Що по об'ємах, що по якості асфальт, наприклад, по вулиці Селянській, по вулиці Білій ми брали ПБСовський асфальт, по вулиці Хмельницькому ми там насверлили, теж відповідає нормам. По асфальту у нас по великому рахунку до підрядників об'єктивно зауважень немає.